Христина Гаркуша живе в Миколаєві. Жінка говорить, бойлером в її сім'ї користуються протягом 15 років. Місяць тому апарат вийшов з ладу. Ходила по сайтам по різним, там, де дешевле, де качество получше. Заходила на сайти різні, де дешевше, де якість краща, де що. І випадково натрапила на те, що якийсь закон, що ставити тепер бойлери чомусь не можна. У нас гарячої води, я ще не знаю, я, напевно, маленька була, років 3. Ось я пам'ятаю, що начебто вона була, але потім ні. Це вже буде у нас четвертий бойлер. І як так можна заборонити законом не ставити бойлери? Де брати гарячу воду? У тазиках митися? Ну, слава Богу, у нас 21 століття на вулиці. Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов говорить, централізованого гарячого водопостачання в Миколаєві немає більше 10 років. Якщо взяти логічно, гаряча вода подавалася тільки в опалювальний період, тобто 5-6 місяців на рік. Люди ж решту часу теж хочуть митися і користуватися гарячою водою. Це перше. Друге, мережі гарячої води внутрішньобудинкові давно прийшли в непридатність, вони знищені років 10 тому. Мережі зовнішні, які йдуть від котелень, теж прийшли в непридатність. Відновлення тільки наших мереж теплоенерго коштуватимуть близько 200 мільйонів гривень, тобто економіки не вийде ніякою. Плюс не треба забувати, що гаряча вода – це досить дорога послуга. Ми рахували, це виходить 89 гривень куб. Люди не в змозі будуть платити такі гроші за цю послугу. У 2018 році обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго», виконуючи рішення міськради, демонтували мережі подачі гарячої води. Гроші, вилучені від збуту металу, витратили на підготовку до опалювального сезону 2019 року. По-хорошому, це треба було зробити 10 років тому. Тоді ця труба ще могла використовуватися в інших видах діяльності. У минулому році це металобрухт. Ще один постачальник тепла, Миколаївська ТЕЦ, востаннє подавало гарячу воду у 2014 році, говорить головний інженер підприємства Федір Шевченко. У три райони міста – Центральний, Заводський та Інгульський. На жаль, подавали ми гарячу воду тільки в опалювальний період. Це, мабуть, було одним із таких значних факторів, чому люди перейшли на бойлери чи інші якісь теплообмінники, які підігрівають воду. Тому що сезонність подачі гарячої води мала великий вплив на рішення людей. В минулому році влітку було рішення Миколаївської міської ради, згідно якого рекомендували, щоб в місті Миколаєві ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» не подавала населенню гарячу воду. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.